Дебати сторін по справі екс-начальника Конотопської поліції Сергія Лук'яненка відбулись у Сумах. Може підстава для притягнення до дисциплінарної відповідальності. Ну, це інші обставини, які не підлягають з'ясуванню в цьому судовому засіданні. Все було зроблено для того, щоб і організовано, саме організовано, Лук'яненко здійснював свої повноваження, а не використовував своє службове становище, яке зазначено в обвинувальному акті. Прошу визнати винуватим Лук'яненка Сергія Вікторовича 11 червня 1969 року народження у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 343, частиною 1 статті 396, частиною 1 статті 364, частиною 3 статті 27, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України в редакції станом на час вчинення кримінальних правопорушень та призначити йому покарання. За частиною 2 статті 343 Кримінального кодексу України у виді обмеження волі на строк 3 роки, за частиною 1 статті 396 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк 3 роки, за частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк 2 роки з позбавленням права обіймати посади в правоохоронних органах строком на 3 роки та зі штрафом 750 неоподаткованих мінімум доходів громадян. 7 квітня о 14-й годині Сергій Лук'яненко має сказати своє останнє слово. Після суд винесе вирок. Нагадаю, Сергія Лук'яненка судять за незаконні накази про приховування злочину, коли він був начальником Сумського міськвідділу поліції, зокрема про незаконний видобуток піску та напад на магазин, і за отримання хабара, коли він очолював Конотопське відділення поліції.